кафедра уторинолорингології має славетну історію та є однією зі старіших в Одеському національному медичному університеті. Її було організовано на базі медичного інституту постановою ради професорів більш ніж 100 років тому, а завідувачем було обрано професора Олександра Миколайовича Пучківського. На жаль, вже через декілька років за доносом видатного вченого було заарештовано та розстріляно. Але він назавжди увійшов в історію медицини як автор першого посібника з цього предмету українською мовою. І перша кафедра була відкрита саме в Україні, тайдешній Україні, в Одесі в 1920 році. Заснував її професор тоді вже Олександр Митрофанович Пучківський. Він же в 30-му році видав перший український підручник, тобто підручник з отоларингології українською мовою. І сьогодні вже 20 більш років завідую кафедрою я. Вважаю нашу кафедру найкращою в Україні. Кафедра має декілька баз. Це база обласної клінічної лікарні, 11-ї клінічної лікарні. І є у нас ще можливість працювати в університетській клініці на Тініста. На кафедрі працюють 2 професора, 3 доцента і 8 асистентів. Кафедра у нас має досвідчених викладачів і молодих викладачів. Багатопрофільність клінічних лікарень дозволяє здобувачам вищої медичної освіти ознайомитись із запальними алергічними захворюваннями верхніх дихальних шляхів та вуха, з лор-онкологією, освоїти ази слухопротезування та слуховідновлювальних операцій, ендоназальних оперативних втручань, а також фоніатричними хворими тощо. Завдяки керівництву НМЕДУ кафедра оснащена сучасним обладнанням, тренажерами з надання ургентної допомоги під час термінальних станів на кшталт задухи або носової кровотечі. Тому кожен майбутній лікар має завдання оволодіти цими ургентними маніпуляціями, в тому числі за допомогою спеціальних муляжів. Ми використовуємо усі засоби, які ми маємо. І засоби очного навчання, і засоби заочного навчання, і демонстрації з операційних, з оглядових кабінетів, з перев'язних, щоб підвищити якість підготовки студентів і надати їм не тільки теоретичні знання, але й, що вперше треба нашим студентам, це практичну підготовку. Ми використовуємо і мультимедійну презентацію, і засоби інтернету, і Телеграм, і Teams. Читання лекцій у нас відбувається у змішаному вигляді. До нас приходять студенти, які мають змогу навчатися очно. Незважаючи на складні часи, які нас оточують на даний момент, ми плідно працюємо і готовимо як вітчизняних студентів, так і іноземних, які продовжують навчатися в нашому Одеському національному медичному університеті. І ми стараємося донести до них всі наші знання, які ми маємо, і займаємося з ними як онлайн, так і офлайн, відпрацьовуємо з ними практичні навички, додатково з ними проводимо консультації для того, щоб вони, коли приїдуть на свою батьківщину, були фаховими спеціалістами. Також на кафедрі оториноларингології здійснюється післядипломна освіта. Навчання в інтернатурі за фахом триває 2 роки. Основною метою є набуття майбутніми спеціалістами компетентностей та навичок, що необхідні для отримання кваліфікації лікаря-отоларинголога, формування готовності до самостійної роботи з обов'язковим дотриманням принципів академічної доброчесності, медичної етики та доказової медицини. Ми впроваджуємо саме доказову медицину. Це зараз всі наукові розробки, всі протокольні там рекомендації мають саме виходити з доказової бази. Це міжнародні дослідження, це європейські або всі світові рекомендації, які ми застосовуємо і для лікарів, і в навчальному процесі. Я вважаю дуже важливим вивчати студентів та
інтернів саме на прикладі цих міжнародних стандартів. Крім того, на кафедрі оторинолорингології здійснюється перепідготовка та підвищення кваліфікації лікарів. Окрім звичних циклів тематичного удосконалення, в цьому році для лікарів отоларингологів, хірургів та травматологів було запроваджено новий, а саме пошкодження лор-органів у мирний час та воєнний час. Більш того, незважаючи на досить складну ситуацію в умовах сьогодення, викладацький склад кафедри продовжує свою активну науково-дослідницьку діяльність. Процес не припиняється, тому що країна має потребу у підготовці лікарів, які спроможні надати ургентну допомогу, особливо пораненим та постраждалим. І тому підготовка от щодо до цих ургентних навичок – це перша задача, яку ми ставимо перед собою. На кафедрі також ведуться наукові дослідження, які ми успішно презентуємо на наших конференціях українських, так і на міжнародних конференціях. Пишемо тези, статті, видаються підручники. Тобто, незважаючи на ті умови, в яких ми знаходимося на даний час, ми продовжуємо працювати в нашій країні, допомагати хворим, навчати студентів, готувати лікарів, і все у нас буде добре. На кафедрі оториноларингології ОНМЕДУ поєднується науково-практичний досвід викладачів старшого покоління та дослідницька жага вчених, що тільки починають свій шлях. Розташування кафедри на базі провідних багатопрофільних клінічних лікарень дає змогу підготувати спеціалістів високого рівня, аби після закінчення Одеського національного медичного університету вони мали змогу займатися фаховою діяльністю та бути затребуваними у своїй професії.